Доброго дня. Починаємо наш прямий ефір. Доброго, ну, у мене питання щодо, чи вірно відображається на Facebook сторінці. Як можна, колеги, перевірити до того, як ми почнемо? Так, будь ласка, ефір іде. Угу. Ну, супер, тоді ми починаємо. Доброго дня, раді вітати всіх, хто зараз приєднався до нашої Facebook-сторінки, а також всіх, хто переглянуть цей прямий ефір пізніше. Мене звати Олена Ярмош, я є координатором проєкту Create Creative Entrepreneurs та керівниця Центру розвитку креативного підприємництва в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. Сьогодні разом з командою ми з вами проговоримо про презентацію онлайн-курсу 5+, не тільки 5, да, кроків розвитку креативного підприємництва. А ми коротко розкажемо, зовсім коротко, про проєкт, про наші активності і в основному присвятимо час презентації міні-онлайн-освітньому курсу, міні-муку, який ми записали спеціально для розвитку навичок креативного підприємництва в рамках програми Creative Spark High Education Enterprise Program від Британської Ради. Сьогодні разом з вами, окрім мене, буде пан Роман Нестеренко, який є координатором проєкту в Українській інженерно-педагогічній академії, та пані Юлія Дудніва, яка є керівницею Центру розвитку креативного підприємництва, так само в Українській інженерно-педагогічній академії. І для того, щоб було цікавіше, можливо, дивитися на екран, я зараз відкрию презентацію нашого проєкту, вона буде коротка, сподіваюся, достатньо змістовно для того, щоб просто розказати, хто ми більше і чим ми займаємося. Дуже сподіваюся, що мій екран зараз видно повністю. І так, наш проект називається Create Creative Entrepreneurs, і ми його реалізуємо. Здається, ви не включили. Не включила? Ні. Давайте пробуємо ще раз. Дякую, що зупинили. Дякую, що зупинили через те, що отак, я думаю, зараз має бути все добре. Так, да. Так. Отак. Угу. Так, да. Наш проєкт вже реалізується третій рік, добігає до кінця третій рік. І реалізуємо ми його в рамках програми Creative Spark High Education Enterprise Program від Британської Ради. Власне, якщо говорити ми – це партнерство двох українських університетів, однієї громадської організації в Україні і університету Бетфоршеру, місто Лутон, Велика Британія. Серед партнерства – два навчальні заклади, про які я вже сказала, громадська організація «Держава і я». Трішечки кілька слів про програму. Creative Spark в цілому – це п'ятирічна ініціатива, спрямована на підтримку міжнародних університетських та інституційних партнерств для розвитку підприємницьких навичок та креативної економіки у семи країнах – Україна, Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, Азербайджан, Вірменія, Грузія, де кожна з країн-учасниць має свого партнера – університет з Великої Британії. Основний акцент програми направлений на поширення досвіду Великої Британії у галузі підприємницької освіти. Три основні елементи програми. Перший – це розвиток партнерських відносин між університетами та інституціями сектору креативних індустрій в Великій Британії та країнах-учасницях Creative Spark з метою підтримки підприємницької освіти та створення центрів підтримки підприємництва. Друге – проведення тренінгів та активностей з розвитку підприємницьких навичок у студентів та креативних підприємців, починаючи від пітчингу ідей та започаткування бізнесу до захисту інтелектуальної власності та запровадження кредитних ліній. І третій акцент – запуск діджитал-програм для вивчення англійської мови, включаючи навчальні платформи та масові відкриті онлайн-курси. Як я вже говорила, що ми реалізуємо наш проєкт вже третій рік. Кожного року ми підтримуємо наші найкращі активності та постійно додаємо різноманітні нові активності для бенефіціарів нашого проєкту, а це не лише студенти та молоді підприємці, а це і викладачі, основний напрямок яких – це розвиток підприємницьких навичок, розвиток навичок з креативного підприємництва у молоді.
Якщо згрупувати наші активності в кілька груп, можна виділити конкурс стартап-проєктів «Спробуй ти», який в цьому році ми провели в третій раз. В цьому році ми вперше провели міжнародну конференцію «Креативність, підприємництво, інновації. Управлінські та освітні тренди майбутнього». До речі, так само запис конференції, виступи ключових спікерів конференції доступний на нашій Facebook-сторінці. Запрошуємо всіх продивитися і, можливо, познайомитися з напрацюваннями конференції. Третя велика група активностей – це різноманітні навчальні, освітні, цікаві активності, які ми проводимо на базі двох центрів в університетах, а також звертаємося до інституцій міста Харкова, як муніципальний стартап-центр, школа маркетингу «Багаж», креативний спейс 1898, арт-спейс та різних таких активних організації міста Харкова для проведення Create Creative Entrepreneurs Days, для проведення різноманітних навчальних активностей. Крім того, британські викладачі, які є партнерами в цьому проєкті, готують для нас навчальні матеріали, виступають з ними і так само розробляють різноманітні додаткові навчальні матеріали, з якими можна познайомитися. Так само від проєкту наші учасники беруть участь у британському конкурсі Big Idea Challenge, де представляють пічі своїх ідей, і ми вважаємо їм реалізації їх цікавих, змістовних і корисних для суспільства ідей. І в цьому році ми запланували, і зараз поділимося з вами напрацюваннями, відзняти і змонтувати міні-мук, присвячений розвитку навичок креативного підприємництва. Більше інформації взагалі про проєкт, про наші активності, про наші плани. Ми будемо раді співпраці. Ви знайдете наші Facebook-сторінці або на нашому офіційному сайті. І я потроху буду закривати свою презентацію. І ми будемо переходити до першого короткого інтро, який ми відзняли до початку основного матеріалу онлайн-курсу, де намагаємося пояснити, з якого кута ми дивилися на проблему, як ми починали, які частини ми туди вклали. І вже далі, після цієї короткої презентації, пані Юлія більш детально розкаже про кожне відео наступне, про його зміст та структуру і додаткові можливості. Все, я думаю, що ми переходимо до першої презентації. Я Олена Ярмош, представляю команду проєкту Create Creative Entrepreneurs. Вітаю! Я Олена Ярмош, представляю команду проєкту Create Creative Entrepreneurs, який спрямований на підвищення обізнаності щодо концепцій, викликів та можливостей креативної економіки. Проєкт реалізується в рамках програми Creative Spark – High Education Enterprise Program за підтримки Британської Ради. Згідно з традиційним щорічним дослідженням MWA Global Entrepreneurship Report, 81% українців зацікавлені у відкритті власного бізнесу, тобто хоче стати підприємцями. Крім того, на малий бізнес в Україні припадає близько 18% ВВП та 27% зайнятого населення. Малий бізнес становить левову частку соціально-економічного розвитку Європи. Більш ніж 20 мільйонів підприємців забезпечують 57% загального обороту, 58% доданої вартості та близько 70% зайнятого населення. Давайте поміркуємо, хто такий підприємець. Це питання турбує людей вже майже 300-річчя. Наприклад, Річард Кантільйон на початку 18 століття визначав підприємця як особу, яка готова взяти на себе ризик з метою отримання прибутку в майбутньому. Йозеф Шумпетер у першій третині 20 століття підкреслював вплив підприємців на інноваційний розвиток та зміну у суспільстві. Він говорив, бути підприємцем – це означає робити не те, що роблять інші, і не так, як роблять інші. Вчений наголошував, що інновація – є дітищем підприємництва, а підприємець – творцем інновацій. Це цілком актуально і в теперішніх умовах, оскільки неможливо створювати конкурентоспроможний бізнес без інноваційних та креативних ідей. Існує погляд на підприємця як на людину, яка знаходить нові, більш ефективні способи використання ресурсів, стаючи таким чином ключовим фактором економічного розвитку.
З іншої точки зору, підприємець – це людина, що володіє або управляє підприємством, надихає та мотивує підлеглих, демонструє яскраві лідерські якості. За визначенням Оксфордського словнику, підприємець – це особа, яка створює бізнес, бере на себе фінансові ризики та сподівається на отримання прибутку. А якщо подивитися на підприємництво ширше, про що це взагалі підприємництво? Сучасне підприємництво – це особистісне зростання, робота з майбутнім, формування стратегічних намірів та прорахунок варіантів, ухвалення рішень в умовах ризику та невизначеності, сприйняття можливостей, креативність та інновації, пошук, оцінка інформації, робота з людьми та творчий синтез. Результатом чого і є те, що ми називаємо успішною підприємницькою діяльністю. Приклади успішних підприємців надихають. Але за цим успіхом стоїть не тільки величезна щоденна праця, а найголовніше – правильне мислення. А що, як людина народилася без творчого генію Джобса чи залізної волі Гейтса? Для решти є добрі новини. По-перше, підприємництву можна навчитись. А по-друге, підприємця можна привести до успіху, розвиваючи критично важливі якості та підприємницьке мислення. Вчені, експерти в галузі бізнесу та венчурні капіталісти стверджують, що підприємці з'являються на будь-якому етапі життя, з будь-якої сфери діяльності та можуть мати будь-який тип особистості. Подивимося на цю тезу з боку фізіології. Як відомо, у людини дві півкулі мозгу, які відповідають за різні типи мислення. Ліва півкуля забезпечує нам раціональність, логічність, здатність аналізувати, мислити послідовно, концентруватися на проблемі, що необхідно для ефективного управління бізнесом. Права півкуля відповідає за креативність, інтуїцію, емоційність, цілісність сприйняття та швидкість реакції, завдяки чому виникають інновації і зав'язуються нові цікаві ідеї. Для підприємця важливі обидва типи мислення. Ми, відвідуючи тренажерну залу, можемо збільшити фізичну силу та прокачати власні м'язи. Аналогічно, певні ментальні вправи допоможуть розвинути мозок та нададуть можливість використовувати його на повну потужність. Таким чином, розвиваючи мозок, ми можемо розвивати ті риси та якості, які необхідні для підприємницької діяльності. Ми зможемо генерувати нові ідеї, дивитися на світ ширше та бути готовими до будь-яких змін. У наступних відео ми дізнаємося, яким чином розвивати стратегічне та креативне мислення, познайомимося із технологією цілепокладання, зрозуміємо принципи тайм-менеджменту підприємця та місце комунікації у розвитку підприємницького потенціалу. Окрім відеоматеріалів, ми пропонуємо вам корисні посилання на спеціальну літературу та інтернет-джерела. По закінченню курсу ви зможете закріпити свої знання шляхом тестування та отримати сертифікат. Перш ніж подивитися, рекомендуємо пройти тест самооцінки, який дасть вам уявлення про ваш підприємницький потенціал. Він займе приблизно 10 хвилин вашого часу. Посилання під цим відео. Побачимося у наступних епізодах, які підготувала для вас наша команда. Я, Олена Ярмош, а також Юлія Дуднєва та Роман Нестеренко. Вітаю! Я, Олена Ярмош, представляю команду про... Так, вітаю, шановні друзі! Я приймаю естафету від пані Олени та... Хочу вам презентувати онлайн-курс «5 плюс кроків розвитку підприємницьких навичок». Ми пропонуємо до вашої уваги 5 коротких відеоуроків, кожен на окрему тему. Так, наш онлайн-курс ми починаємо з відео, яке присвячене загальним принципам та сучасним підходам до встановлення цілей. Тому що визначення цілей є основним управлінським завданням для успішного ведення будь-якого бізнесу. Розвиток стратегічного мислення – тема нашого наступного відео. Стратегічне мислення дозволяє підприємцю бачити ринкові можливості, використовувати шанси, приймати рішення, які впливають на довгострокову конкурентоспроможність бізнесу. Інструменти та поради по розвитку стратегічного мислення ви отримаєте у цьому епізоді. Йдемо далі. Як знайти хорошу ідею для бізнесу? Це можливо зробити шляхом творчого пошуку, популярним методом якого є дизайн мислення. Про етапи дизайн мислення та особливості використання методу наш експерт розповість у черговому відео. Там буде і про емпатію, прототипи, генерацію ідей та багато іншого. Про що ж наступний епізод?
про тайм-менеджмент. Робота підприємця надзвичайно напружена, багато різноманітних задач, брак часу, необхідність одразу займатися декількома справами, ненормований робочий день. Як ефективно використовувати час та досягати у своєму житті поставлених цілей? На це питання дає відповідь наш відеоурок, у якому йдеться про принципи та інструменти тайм-менеджменту для підприємця. Завершує наш онлайн-курс відео, присвячене правилам ефективних комунікацій. З цього епізоду ви дізнаєте, як презентувати власні бізнес-ідеї, доносити необхідну інформацію до цільових аудиторій, переконувати співрозмовників. Не залишилися без уваги і правила спілкування онлайн. Кожен епізод завершується переліком корисних посилань на літературу та інтернет-джерела, використання яких допоможе вам більш глибоко вивчити питання, що розглядаються в онлайн-курсі. Отже, давайте почнемо перегляд нарешті. Я, Юлія Дуднєва, представляю проєкт Create Creative Entrepreneurs, який реалізується в рамках програми Creative Spark Higher Education Enterprise Program за підтримки Британської Ради. У цьому відео розглянемо загальні принципи та сучасні підходи до встановлення цілей, бо відомо, що без цілей підприємництва не існує. Ціль – це бажаний кінцевий результат, на досягнення якого спрямовані ваші дії. Наукові дослідження щодо постановки цілей проводяться з середини ХХ століття. У 2002 році американські вчені Едвін Лок і Гері Летом сформулювали 5 ключових принципів, яким має відповідати кожна ціль. Принцип перший – ясність і конкретність цілі. Ясність полягає у тому, щоб чітко розуміти, чого ви збираєтесь досягнути та коли. Ціль повинна бути конкретною, мати відношення до вашого бізнесу та враховувати його специфіку. Ставити чіткі цілі вчить методика SMART, до якої ми повернемося пізніше. Принцип другий – виклик. Дослідження Лока та Летема довели, що складні цілі мотивують людей, а занадто легкі – знижують продуктивність. Високий рівень мотивації можливий, коли існує оптимальний баланс між досяжністю та складністю. Вчені порівнювали два формати постановки цілей – дій на межі можливостей і дій, щоб покращити свій попередній результат. І що цікаво, виявилось, що другий спосіб ефективніше. Отже, коли ви формулюєте цілі, переконайтесь, що вони є складними, важкими, але досяжними. Принцип третій – відданість своїм цілям. Висока відданість та мотивація досягаються, коли людина переконана в тому, що мета важлива і мета досяжна. Приділіть час тому, щоб сформувати раціональну і емоційну відданість своїм цілям. Чим складніше ваша мета, тим більшої відданості від вас вона вимагає. Тут вам допоможе комплексна 4-ступінчата методика ВУП. Вішес – бажання. Спробуйте зрозуміти, чого ви бажаєте насправді. Outcomes – вигода, результати. Уявіть, що вам дасть досягнення мети. Obstacles – перепони. Спробуйте спрогнозувати перешкоди, які вас чекають на шляху до мети. Plan – плануйте, як подолати ці перешкоди. Важлива і відданість цілям ваших співробітників. Якщо ви визначаєте цілі для своїх підлеглих, залучіть їх до цього процесу. Працівники, які брали участь в розробці групової цілі, демонструють більш високу мотивацію і домагаються кращих результатів. Принцип четвертий – зворотній зв'язок. Фідбек допомагає побачити прогрес в досягненні мети. Виділяйте час на аналіз результатів. Заплануйте щотижневий або щомісячний огляд. Періодично переглядайте свої цілі і відстежуйте свій прогрес. Можете навіть пообіцяти самому собі якусь винагороду за досягнення складної цілі. Принцип п'ятий – контрольована складність. Якщо ви не відступили від другого принципу і вибрали мету, в якій міститься виклик, враховуйте, що надвисока складність завдання
може негативно впливати на мотивацію і продуктивність. Щоб уникнути небажаних ефектів, по-перше, дробіть великі завдання на кілька маленьких. По-друге, встановлюйте проміжні дедлайни та обов'язково відстежуйте рівень стресу при виконанні завдань. Дієвим інструментом перевірки якості поставлених цілей є використання методики SMART. Ідея використання SMART-цілей була придумана Пітером Друкером і вперше з'явилась в його книзі «The Practice of Management» у 1954 році. Отже, ціль по SMART має бути конкретною, вимірною, досяжною та амбітною одночасно, актуальною та визначеною у часі. Розглянемо кожен критерій окремо. Критерій перший – конкретність, специфік. Більше ніяких абстрактних понять або неоднозначних ідей. Спробуйте дати собі відповідь на такі питання. Що саме я хочу поліпшити або змінити? Чого конкретно хочу досягти? Наприклад, збільшити обсяг виробництва продукту А на 5%. Критерій другий – measurable – вимірність. Важливо, щоб ціль мала характеристику, яку можна виміряти та оцінити. Запитайте себе, які результати стануть критерієм досягнення цілі? Як я зрозумію, що ціль досягнута? Прописуйте чекпоінти, визначайте реперні точки, контрольні показники, виконання яких буде свідчити про досягнення мети. Критерій п'ятий – ambitious. Ваші цілі повинні бути одночасно і досяжні, і амбітні. Тут важливо співвідносити ваші амбіції з наявними ресурсами та обмеженнями. Міркування на кшталт – яким способом я буду досягати цілі? Які обмеження можуть завадити досягти цілі? Чи вистачить мені ресурсів? Допоможуть забезпечити якість цілі за третім критерієм. Критерій четвертий – актуальність, релевант. Щоб зрозуміти, чи дійсно ціль, яку ви формулюєте, є актуальною для вашого бізнеса, з'ясуйте, для чого вам потрібен цей результат, наскільки це важливо саме зараз, чи відповідає ця мета стратегічним цілям та місії компанії. Як зміниться ваше життя, коли ви досягнете цілі? Критерій п'ятий – визначеність в часі, time-bound. Необхідно мати конкретний термін, як для проміжних, так і для кінцевих підсумків. По їх закінченню буде зрозуміло, наскільки ви близькі до запланованого. Щоб встановити часові обмеження, визначитись, скільки часу вам потрібно для того, щоб досягти запланованого, або коли має бути отриманий результат. Тут вказуємо конкретну дату або очікувану подію. Як тільки цілі поставлені і перевірені по SMART, приступайте до їх втілення за технологією PDCA. PDCA або цикл Дьомінга є постійним колом дій, які ведуть до мети за таким алгоритмом: плануй, виконуй, перевіряй, коригуй. На практиці спочатку ставите цілі за методикою SMART, потім виконуєте дії, які приведуть до мети, перевіряєте результати і вносите зміни, коригуєте, якщо мета не досягнута. І так по колу, поки ви не реалізуєте заплановане. Отже, висновки. Перше. Пам'ятайте про 5 принципів Лука та Летема щодо постановки цілей. Ясність та конкретність, виклик, відданість, зворотній зв'язок, контрольована складність. Друге. Використовуйте методику ВУП та розвивайте внутрішню мотивацію. Третє. Перевіряйте якість цілей за методикою SMART. Четверте. Зрозумійте, що постановка цілей не панацея, їх необхідно втілювати у життя. Використовуйте цикл PDCA. Посилання на корисні ресурси за темою розміщені під цим відео.
Я Олена Ярмош, представляю команду проєкту Create Creative Entrepreneurs, що реалізується в рамках програми Creative Spark High Education Enterprise Program за підтримки Британської Ради. У цьому відео поговоримо про розвиток однієї з найважливіших компетенцій для підприємця – стратегічного мислення. Давайте розберемося, що це та для чого важливе. Стратегічне мислення – це здатність мислити системно, тобто брати до уваги всі можливі перспективи та ймовірні сценарії, навіть ті, які зараз здаються вам недосяжними. Стратегічне мислення підприємця вимагає від вас спершу уявити, що саме ви хочете отримати в ідеалі від вашого бізнесу, а потім повернутися в сьогоднішній день і створити сценарій по втіленню своїх уявлень в життя. Просто кажучи, стратегічне мислення дає відповідь на запитання, що я маю зробити сьогодні, щоб отримати бажаний результат у майбутньому. Стратегічне мислення у бізнесі дозволяє бачити та використовувати можливості та ухвалювати рішення, виходячи з цілей майбутнього та довгострокової ефективності. Але чому не всі можуть мислити стратегічно? Науковці дають відповідь. Умовно, мислення людини можна розділити на стандартне та стратегічне, які принципово відрізняються одне від одного. Стандартне мислення орієнтоване на виживання людини. Ключовим параметром цього мислення є швидкість реакції на ситуацію. Таку швидкість реакції нам забезпечує лімбічна система нашого мозку – система емоцій. Тому ми спочатку даємо емоційну оцінку ситуації, а потім інтуїтивно ухвалюємо рішення. Така схема стандартного мислення, і вона добре працює у повсякденному житті. Схема стратегічного мислення інша. Коли виникає ситуація, ми збираємо та аналізуємо інформацію про неї, шукаємо причини, прогнозуємо наслідки та розглядаємо ймовірні сценарії. І тільки після цього ухвалюємо рішення. Наш мозок звик працювати за формулою стандартного мислення. І якщо ми хочемо змінити таку схему мислення, мозок починає чинити опір, і ми знов мислимо стандартно. Ось чому для запуску формули стратегічного мислення потрібні регулярні заняття. Чи дійсно цьому можна навчитися? Так. Давайте розглянемо принципи та інструменти, використання яких дозволить нам розвинути стратегічне бізнес-мислення. Перше. Намагайтесь побачити загальну картину та спостерігайте за тенденціями. Коли ви дивитесь на світ зверху, з вікна літака, ви бачите набагато більше, ніж коли стоїте на землі. Стратегічне мислення значною мірою теж саме. В тому сенсі, що воно дозволяє побачити речі нібито зверху. Щоб мислити стратегічно, потрібно щодня робити свідому спробу побачити загальну картину і помітити тенденції. Нехай це буде вашою регулярною вправою. Звертайте увагу на проблеми, з якими стикається більшість людей, наприклад, у вашому місті. Або поміркуйте над наслідками політичних подій на розвиток вашої галузі. Спостерігайте за світом бізнесу. Читайте. Знаходьте зв'язок між різними темами, статтями і книжками. Не нехтуйте використанням таких інструментів, як SWOT-аналіз, аналіз Пестле. Досліджуйте стейкхолдерів та здійснюйте галузевий аналіз, наприклад, за методикою Портера. Друге. Ставте собі складні запитання. Як виглядає мій ідеальний бізнес? Ким я хочу себе бачити через 10 років? Які слабкі місця я маю? Чи можу я з ними змиритися? Які мої переконання заважають рухатися вперед? Для чого взагалі все це мені потрібно? Такі запитання не передбачають простої відповіді. Процес розмірковування тут важливіший, ніж відповідь. Третє. Намагайтесь розставляти пріоритети. Стратегічне мислення – це про важливе, а не про термінове. Використовуйте матрицю Ейзенхауера, методи ABC, пам'ятайте про принцип Парето. Детальніше про інструменти визначення пріоритетності можна прочитати за посиланнями під цим відео. Четверте. Розглядайте альтернативні варіанти. Намагайтесь подивитися на проблему з різних точок зору. Як мінімум, при формуванні підприємницької стратегії слід брати до уваги точку зору суспільства загалом, точку зору споживача та точку зору власника бізнесу. Також необхідно враховувати, наскільки кожний з альтернативних варіантів актуальний на цей час, тобто сьогодні і зараз. Це допоможе вам представити можливі результати, визначити критичні елементи і ретельно вивірити всі ваші дії. Спробуйте змоделювати розвиток подій за різними траєкторіями. Застосування методу дерева рішень дозволить розглянути різноманітні сценарії розвитку подій,
викликані впливом різних факторів, коли результати одного рішення впливають на подальші. П'яте. Привчіть себе до того, що будь-яку ситуацію потрібно аналізувати та робити з неї висновки. Ставте собі запитання, яка користь може бути від цього? Які висновки я можу зробити? Як би я вчинив, якби ситуація повторилася? З часом це увійде в звичку. Шосте. Розвиток стратегічного мислення залежить від вашого вміння спілкуватися. Розширюйте своє коло знайомств, розвивайте нетворкінг. Спілкуйтеся з людьми, які відрізняються від вас. Таким чином ви отримуєте не тільки корисні знайомства, а й перед вами відкриються нові перспективи. Розвивайте в собі відкритість до людей і бажання спілкуватися. Наприклад, візьміть за правило обов'язково поговорити, як мінімум з 10 гостями у малознайомій компанії. Свідомо шукайте тему, яка є цікавою для співрозмовника, та намагайтесь підтримувати бесіду щонайменше 3-5 хвилин. Так ви навчитеся знаходити спільні інтереси, будете розвивати свідогляд та критичне мислення. Беріть участь у професійних конференціях і професійних клубах, в нових для себе проєктах, групових дискусіях, мозкових штурмах, розборах бізнес-кейсів і стажуваннях в інших бізнесах. Розвивати стратегічне мислення допоможуть і книжки. Ті, що ми радимо почитати у першу чергу, ви знайдете під цим відео. Тож, підводимо підсумок. Стратегічне мислення можна розвинути, якщо поставити за мету та мати відповідну мотивацію. Розвиваючи стратегічне мислення, ви збільшуєте свій підприємницький потенціал. Посилання та корисні поради під цим відео. До наступних епізодів! Роман Нестеренко, представляю проект Create Creative Entrepreneurs, що реалізується в рамках програми Creative Spark Higher Education Enterprise Program від Британської Ради. Тема цього відео – дизайн мислення. На сьогодні це один з головних бізнес-трендів та найпопулярніший метод креативного мислення. Дизайн – це завжди процес створення чогось нового, тому кожен, хто володіє прийомами дизайн мислення, розвиває власну креативність, таку необхідну для успішного підприємництва. Дизайн мислення – це креативний підхід щодо вирішення проблем та створення нових можливостей, який допомагає зрозуміти, чого споживач дійсно бажає, та надати йому це. Концепція дизайн мислення може використовуватися у будь-якій сфері людської діяльності та для досягнення будь-яких цілей. Дизайн мислення як метод творчого пошуку був сформульований у 80-ті роки ХХ століття. Пізніше засновник компанії IDEO Девід Келлі став використовувати його для вирішення бізнес-проблем. Він же на початку нинішнього століття заснував дизайн-школу в Стенфордському університеті, яка стала центром розвитку цієї технології. За методологією Стенфордського університету дизайн мислення складається з 5 етапів. А саме – емпатія, фокусування, генерація ідей, прототипування та тестування. Зглянемо їх докладніше. І так, етап емпатія. Якщо говорити коротко, то емпатія – це здатність розуміти відчуття, емоції, поведінку іншої людини. В контексті дизайн-мислення емпатія – це занурення в досвід споживача. Метою етапу емпатії є виявлення потреб споживачів. І тут є погана новина. Люди часто не знають, чого хочуть. Але є й хороша новина. Ставлячи багато запитань і аналізуючи відповіді, ви точно зрозумієте, що їм потрібно. Для цього виходьте з офісу у світ ваших споживачів і спілкуйтеся з ними. Будьте уважні, спостерігайте за реакціями, слухайте, а головне – чуйте. Ви раптом помітите, що одну і ту ж фразу повторюють десятки людей, і зрозумієте – ось вона, ваша задача. Спробуйте досвід споживача на собі, буквально примірте його капці на себе. Тобто відтворіть ситуацію або проблему, з якою він стикається. На цьому етапі ефективними інструментами є глибинне інтерв'ю. З метою дізнатися про досвід та проблеми клієнта ставте відкриті запитання, тобто запитання, які починаються зі слів «як», «яким чином». Метод «5 чому». Якщо спитати співрозмовника 5 разів «чому», коли він розповідає історію зі свого досвіду, можливо дізнатися справжні причини його поведінки та проблеми, що його турбують, занурення або спостереження за поведінкою знайомих та незнайомих людей. Це коли ви відповідаєте для себе на запитання, як би я вчинив на його місці.
і обов'язково фіксація отриманої інформації. Тобто нотатки, фото, аудіо-відеозапис будуть у пригоді. Наступний етап – фокусування. Тут необхідно визначитися, яку проблему ви будете розв'язувати. Підведіть підсумки попереднього етапу та сформулюйте для себе завдання. Заглиблюйтесь у проблему, подивіться на неї під іншим кутом зору. Так ви визначите point of view, унікальне розуміння ситуації, яке покаже, що робити далі. Індивідуально працювати над генерацією ідей можна з використанням латерального мислення, побудови ментальних карт, приміряючи на себе 6 капелюшків або збираючи можливі варіанти у морфологічну скриньку. Добре працює методика Скампер. Детально з цими методами ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Серед командних методів найчастіше використовують мозковий штурм, метод Делфі та синектику. Детальні описи та рекомендації також під відео. Основне завдання етапу генерації ідей – запропонувати якомога більше можливих шляхів вирішення проблеми. Важливо фіксувати всі ідеї, навіть абсурдні, та уникати критики, бо чим більше ідей, тим краще. Далі виберіть максимально життєздатні ідеї, опрацюйте можливі рішення та оцініть їх з точки зору користувача та з точки зору бізнесу. Четвертий етап використання дизайн-мислення – створення прототипу. Зараз, коли ви обрали найкращу із всіх ваших ідей, спробуйте з'ясувати, наскільки вона є вдалою. Прототип – це макет рішення, який можна зробити з підручних матеріалів. Дивно, але найпростіший прототип розповість вам більше, ніж будь-яка гіпотеза, де поможе знайти правильне рішення, а головне – не втратити гроші. Перші прототипи можуть бути зовсім простими і грубими. Можливо, швидко протестувати ідеї і перейти до їх поліпшення. Прототипувати можна фізичні продукти, сайти, програми та застосунки, інтерфейси та навіть досвід. Створити прототип фізичного продукту допоможуть папір, пластилин, конструктор Лего, будь-які підручні засоби, графічні редактори та 3D-принтери. Інтерфейси програм застосунків та сайтів моделюються зовсім просто, олівцем на папері, або з використанням спеціальних програм Adobe Photoshop, Paint, Adobe Illustrator тощо. Прототипування досвіду виконується шляхом моделювання різноманітних ситуацій. Використання прототипів зберігає відразу два ресурси – час і гроші, завдяки швидкому отриманню перших відгуків, які ви можете одразу використовувати для поліпшення свого продукту. Останній етап – тестування. Тут користувачі тестують прототипи, а ви можете з'ясувати, чи працює ваша ідея, чи отримує клієнт очікуваний досвід. Тестування завжди проводиться багаторазово, інтерактивно і в реальних умовах. На завершення варто відмітити, що для ефективного використання технологій дизайн-мислення важливо дотримуватися таких принципів. Створюйте прості моделі для вирішення складних проблем. Фокусуйтеся на емоційному досвіді клієнта. Будьте оптимістом, адже ви можете проаналізувати невдачі та не допустити їх у завершальній стадії розробки продукту. За допомогою дизайн-мислення і того творчого підходу, який цей процес передбачає, ви можете отримати не тільки хорошу ідею для бізнесу, але й розвинути підприємницьке мислення. Дякуємо за увагу і нагадуємо, як завжди, корисні посилання розміщуються під відео. Я, Юлія Дуднєва, представляю проект Create Creative Entrepreneurs, який реалізується в рамках програми Creative Spark – Higher Education Enterprise Program за підтримки Британської Ради. Це відео присвячено найважливішому ресурсу підприємця – часу. Сьогодні говоримо про тайм-менеджмент. Ми не чарівники і управляти часом не можемо. Справжнє завдання тайм-менеджменту підприємця – це ефективно розпоряджатися як особистим, так і робочим часом та досягати в своєму житті поставлених цілей. Отже, використовуємо принципи тайм-менеджменту на власну користь. Порада перша. Концентруємось на головному та плануємо довгострокові справи. Кожен день думайте про свою глобальну мету. Ви не повинні встигати багато, ви повинні встигати головне. І кожного разу, коли до вас потрапляє завдання, або ви плануєте свій день, тиждень або місяць, ставте собі питання. Чи важливо це для досягнення моєї мети? Чи тільки я зможу виконати це завдання? Такий підхід допоможе розставляти пріоритети у справах та концентруватися на найважливішому. Довгострокові масштабні справи варто дрібнити, тобто розбивати на окремі задачі.
За термінологією тайм-менеджменту це означає розділити слона на біфштекси. Для наочності складайте майндмеп або інтелект-карту, в центрі якої кінцева мета, а від неї йдуть наочно показані складові, тобто задачі. Для кожної з таких задач, для кожного біфштексу, необхідно визначити виконавця, тобто того, хто з'їсть цей біфштекс. Виконуйте задачі самі самостійно або делегуйте. Такі дрібні задачі вже вносяться у місячні, тижневі та щоденні плани у відповідності із пріоритетністю та визначеними часовими обмеженнями. У план виконання довгих справ вносимо корективи у разі необхідності, адже чим довший період планування, тим складніше його деталізувати у часі. Порада друга. Плануємо свій день. По можливості, робіть план з вечора попереднього дня. 5-10 хвилин напередодні допоможуть перетворити ваш день з хаосу на впорядкований, а відповідно відносно спокійний перебіг справ. Складіть список справ на завтра. Визначте хоча б приблизно тривалість виконання кожної задачі. Внесіть у план ті завдання, які мають конкретний час. Наприклад, запланована зустріч або дзвінок. Всі записані справи розставте в порядку важливості, тобто визначте пріоритети. Під першим пунктом буде найбільш важлива справа. Вранці наступного дня приступайте до першого пункту, доведіть справу до кінця, а потім просувайтесь далі. Незавершені справи в кінці дня переносьте на наступний. Плануйте свій день не більше, ніж на 80%. Залиште 20% на непередбачені завдання і вхідні дзвінки. Можливий інший варіант планування – розбивка дня на робочі блоки. Блоки – пошук нових ідей, аналітична робота, дзвінки і пошта, час для роботи з клієнтами. Коли ви виконуєте роботу в блоках, ви здійснюєте багато однотипних дій, і, як результат, ваша продуктивність зростає. Порада третя. Підвищуємо власну продуктивність. По-перше, концентруємось. Якщо ви відпочиваєте із друзями, приділіть усю свою увагу їм. Якщо ви працюєте, не відволікайтесь, не переключайтесь, інакше на це підуть години. Вам же знайоме це відчуття, коли вам подзвонили і ви відволіклися від важливої справи. Переведіть телефон у беззвучний режим, не реагуйте на месенджери, знайдіть місце, де вас не будуть турбувати колеги. Концентрація значно підвищує продуктивність. По-друге, перед тим, як почати виконувати якесь завдання, переконайтесь, що ви розумієте, яким повинен бути результат. Інакше ви можете по кілька разів переробляти одне і те ж. По-третє, не відкладайте неприємні та некомфортні справи. Їх все одно доведеться зробити, але до того ви витратите багато енергії на думки про них. З'їжте жабу на сніданок, рекомендує тайм-менеджмент. Тобто зробіть неприємну справу зранку, вивільнивши час для більш приємних. Порада четверта. Використовуйте контекстне планування, тобто методику планування з прив'язкою до певних умов різного характеру. Це і є контексти. Алгоритм такий. По-перше, складіть для себе перелік можливих контекстів. Найбільш розповсюджені варіанти. Місце, наприклад, коли буду у банку або під час відвідування виставки. Людина, наприклад, при розмові з постачальником. Зовнішні фактори, коли реалізація мети залежить від якихось обставин, наприклад, прийняття закону або погоди. Внутрішні обставини, час на справу обираєте ви самі у залежності від настрою, натхнення або здоров'я. Далі складіть перелік справ для кожного контексту. І нарешті, при настанні ситуації або виникненні умови, звертайтесь до конкретного переліку справ. Порада п'ята. Використовуйте спеціальні застосунки та інше програмне забезпечення для планування та контролю виконання завдань. Зараз величезна кількість інструментів планування – щоденники, календарі, планінги. Спробуйте і виберіть те, що подобається саме вам.
Використовуйте базові додатки телефону, календар і замітки. За необхідності користуйтесь онлайн CRM та ERM-системами. Це підвищить ефективність вашої роботи в будь-якому місці за наявності інтернету. Порада шоста. Виділяйте час на відпочинок. Існує всього 4 ситуації, коли ми найбільш уразливі. Для їх позначення використовують абревіатуру HALT. Hungry – голодний, angry – розлючений, lonely – самотній, tired – втомлений. Якщо сили на нулі і ви перебуваєте в одному з цих станів, паузу потрібно зробити терміново і відновити сили. Інакше потім, швидше за все, зупинка буде вимушеною і починати доведеться з нуля. Якою б щільною не була ваша зайнятість, візьміть за правило хоча б годину на день приділяти собі. Це може бути ранкова поїздка на велосипеді, тихий обід за межами офісу або розслаблення ввечері вдома. Ось ще 2 рекомендації, як забезпечити собі щоденний перепочинок. Перше. Плануйте прості заняття. Пересадити квіти, пройти пішки, наприклад, 3 кілометри, навести порядок у шафі або на робочому столі. Активним людям складно проводити час, нічого не роблячи. Це викликає в нас почуття провини або просто нудьги. Заняття, які не потребують гранічної концентрації, чудово підходять для відновлення душевних і фізичних сил. Рекомендація друга – менше соціальних мереж, якщо тільки це не ваша робота, звісно. Можна поставити собі обмеження, наприклад, не більше 45 хвилин на день. Також почистити список своїх друзів і підписок, і залишити лише ті, що викликають у вас позитивні емоції. Підводимо підсумок. Перше. Для підвищення продуктивності плануємо, фіксуємо, реалізуємо. Друге. Концентруємось на головному. Третє. Не перетворюємо тайм-менеджмент на самоціль. Це лише інструмент, який допоможе вам рухатись у напряму власної мети. Як завжди, посилання на корисні ресурси за темою розміщені під цим відео. Я Роман Нестеренко, представляю проект Create Creative Entrepreneurs, що реалізується в рамках програми Creative Spark Higher Education Enterprise Program від Британської ради. Тема цього відео – комунікації. У бізнесі важливо вміти домовлятися, згладжувати кути і вирішувати конфлікти. Якщо дотримуватися певних правил і розвивати навички комунікації, можна впевнено досягати власних цілей на переговорах, вдало презентувати бізнес-ідеї та доносити необхідну інформацію до цільових аудиторій. Представляємо вам базові правила спілкування в бізнесі. Говоріть ясно і будьте впевнені в собі. Ейнштейн говорив, якщо ви не можете пояснити ідею простими словами, то самі її не розумієте. Це стосується і сфери бізнесу. Донести ідею клієнтам, інвесторам, співробітникам надзвичайно важливо. Перед початком виступу або розмови сформулюйте для себе аргументи, спробуйте спрогнозувати відповіді та заперечення, розгляньте можливі альтернативні варіанти реакції співрозмовника. Як ви будете поводитися, які аргументи надасте, як будете працювати із запереченнями. Обміркування цих питань надасть вам впевненості при виступі або переговорах. Будьте уважними. У спілкуванні немає нічого випадкового або неважливого. Все має значення. Не відволікайтесь під час розмови. Переведіть мобільний на беззвучний режим та приберіть з поля зору. Задавши важливе питання, звертайте увагу не тільки на слова, але й на вираз обличчя та мову тіла співрозмовника. Це може сказати вам більше про те, що він насправді думає. Пам'ятайте, що співрозмовник також оцінює вас. Намагайтеся, щоб ваші слова та мова тіла не суперечили один одному. Підтримуйте зворотній зв'язок. Тут важливий і зоровий контакт із співрозмовником і уточнюючі запитання. За необхідності задавайте ще одне питання «Чому?». Завжди намагайтеся зрозуміти, спрацював ваш аргумент чи ні, зацікавило співрозмовника ваше повідомлення, якщо ні, то чому? Важливі ідеї повинні бути візуалізовані. Візуальна інформація переважає в нас час з багатьох причин, але одна з головних – це те, що її легше сприймати.
Інфографіка, наприклад, дозволяє полегшити сприйняття складної інформації. Використовуйте підхід HOT, який розшифровується як чесність, відкритість та двостороннє спілкування. Не обманюйте своїх клієнтів та контрагентів. Будь-яка неправда згодом проявляється та може зіпсувати всі ваші попередні домовленості та плани. Висловуйте відкрито власні думки, демонструйте готовність до взаємодії, намагайтеся перейти від конфронтації до пошуку можливості розв'язання проблеми. Намагайтеся зрозуміти точку зору співрозмовника, не заперечуйте відразу. Розвивайте емпатію по відношенню до інших людей, це допоможе знаходити аргументи для переконання у діловому спілкуванні. Дар переконання – це навичка, якій можна навчитися. Мотивувати, надихати і переконувати людей завжди було важким завданням, тому кращі в цій справі отримують всесвітню популярність. Професор Алан Манро використовував психологію людини для того, щоб створити свою методику переконання аудиторії. Зараз методику Монро часто використовують для публічної презентації інноваційних проєктів. Складається вона з 5 послідовних кроків. Крок перший – приверніть увагу своєї аудиторії. Використовуйте історії, гумор, риторичні питання, цифри та факти, які можуть шокувати. Це частина вступу. Також у вступному слові ви повинні презентувати себе та озвучити мету свого виступу. Крок другий – доведіть актуальність проблеми. Переконайте аудиторію в тому, що проблема існує і вона може безпосередньо стосуватися кожного. Використовуйте статистику для підтвердження своїх тверджень. Говоріть про негативні наслідки у разі відсутності змін. На другому етапі ви повинні змусити аудиторію відчути проблему та емоційно підготувати до наступного кроку. Крок третій – продемонструйте аудиторії своє рішення. Це головна частина вашого виступу. Обговоріть факти. Попередньо продумайте деталі, щоб переконатися в тому, що аудиторія правильно зрозуміє вашу позицію і запропоноване розв'язання проблеми. Наведіть приклади, відгуки і статистику, яка доведе ефективність вашого рішення. Приготуйте контраргументи, будьте готові до запитань. Крок четвертий – візуалізуйте майбутнє. Мета цього етапу – змусити аудиторію погодитися з вами, розділити ваші переконання. Причому врахуйте, що у вас є 3 методи впливу на аудиторію. Позитивний метод – опишіть, як буде виглядати ситуація, якщо ваша ідея буде прийнята. Негативний метод – опишіть, що буде, якщо ваша пропозиція буде відхилена. І контрастний метод – спочатку дайте негативну картинку, потім перейдіть до позитивної. І крок п'ятий – дія. Вашою кінцевою метою є спонукати ваших слухачів прийняти вашу позицію або здійснити якісь дії. Цей крок має показати вашим співрозмовникам, яким чином вони можуть долучитися до розв'язання проблеми, а ви досягаєте мети виступу, тієї реакції аудиторії, яка вам потрібна. Наприклад, зацікавились вашим проєктом, записалися на семінар, погодилися на співпрацю. Тепер, коли ви знаєте основні етапи публічної презентації бізнес-ідеї, поговоримо про особливості візуального супроводу вашого виступу. Як правило, візуальна інформація подається у вигляді певної послідовності слайдів. І тут також є правила створення ефективної презентації. При створенні кожного слайда задавайтеся питанням, яка його мета. Намагайтеся зробити презентацію короткою та змістовною. Не перевантажуйте слайд, не бійтеся порожнього простору. Буде гірше, якщо ви наповните презентацію нечитабельним текстом та стандартними картинками. Виділяйте тільки одну ідею на кожному слайді. Більш важливі елементи зробіть великими і яскравими. Використовуйте малу кількість кольорів та стандартні шрифти. Дотримуйтесь єдиного дизайну для всіх слайдів вашої презентації. Намагайтеся використовувати короткі речення до 5-6 слів. Фотографії та гіфки додають емоційності виступу. Якщо хочете викликати емоцію, зробіть зображення крупними і акцентними. Використовуйте реальні фото або візьміть їх з інтернету. Ретельно готуйтеся до виступу, але не вчіть текст на пам'ять. Якщо виникла пауза, імпровізуйте, дотримуйтесь відведеного часу. В кінці презентації нагадайте основні моменти та зробіть висновки. Сьогодні багато комунікацій відбувається онлайн. Онлайн-спілкування також має свої ефективні прийоми та правила етикету. Отже, завжди вказуйте тему електронного листа. Це демонструє повагу до співрозмовника та полегшує порозуміння. У месенджерах надавайте перевагу друкованим повідомленням. Не відправляйте аудіо-відео повідомлень, якщо це не узгоджено з співрозмовником. Намагайтесь висловлюватися стисло та інформативно, не використовуйте стікери. Емейл-адресу, електронне посилання, номер телефону або номер банківської карти варто вказувати окремим повідомленням, так його зручно скопіювати. Отже,
Одне з головних завдань підприємця – комунікувати. Для вдалих комунікацій цікавтесь психологією спілкування, опановуйте комунікаційні технології, навчайтесь ефективним прийомам презентації, бізнес-ідей та переконання. Пам'ятайте про етику у цифрових комунікаціях. І нагадуємо, як завжди, корисні посилання розміщуємо під відео. Ще раз всім доброго вечора. Хто дивиться наше відео під час прямого ефіру, чи тих, хто передивиться його потім. Ми з задоволенням презентували наш міні-мук «5 плюс кроків до успішного підприємництва». Ми дійсно впевнені, що підприємництву можна і треба вчитися. І наш проєкт – це один з тих якраз прикладів, коли ви можете отримати багато для себе інструментів. Це лише презентація перших, це лише презентація відео нашого курсу, але далеко не весь курс. Як ви чули в анотаціях до всіх наших 5 змістовних модулів, ми готуємо для вас велику кількість корисних посилань на методики, які, про які ми казали, на інструменти тестування, на успішні кейси. А зараз наші IT-фахівці оновлюють нашу сторінку, посилання на яку ви бачили. Саме на цій сторінці обов'язково з'явиться наш курс, і ми обов'язково повідомимо вас, коли курс буде готовий. Ви зможете пройти вступне тестування, пройти і прослухати всі наші відео. На відповідно до методики, яка буде вам запропонована, ви зможете пройти все навчання і наприкінці отримати свої результати і, звісно ж, сертифікат про проходження нашого курсу. Окрім цього курсу, ми наступного року також плануємо і надалі проводити велику кількість активностей в наших центрах розвитку креативного підприємництва в Українській інженерно-педагогічній академії та в Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця. Ми будемо і надалі проводити тренінги з бізнес-симулювання за допомогою інструментів Lego. Ми плануємо проводити і інші бізнес-ігри, будуть тренінги. Ми вже традиційно плануємо провести наш щорічний конкурс стартап-проєктів та готуємо багато чого цікавого і нового в рамках цих проєктів, тому слідкуйте за нашими подіями на нашій Facebook-сторінці, посилання на яку ви зараз бачите. Вивчайте, проходьте наш курс Мінімук, долучайтеся до наших офлайн та онлайн подій наступного року. Будемо всім дуже раді всіх бачити. Я думаю, що може ще пані Олена також додасть декілька слів. Прошу, пані Олена. Я лише хочу так само подякувати всім, хто зараз або пізніше присвятив час тому, щоб побути з нами, і сподіваюся, що ми побачимося з вами як онлайн, так і офлайн на наших заходах. Будемо раді бачити. До побачення!